У Запоріжжі вже розпочали відзначати державні свята. З нагоди Дня прапора та Дня незалежності біля Шевченківської райадміністрації провели урочисте зібрання. Творчі колективи міста заспівали патріотичних пісень та продекламували вірші. Присутні подякували тим людям, які у 1991 році проголосували за незалежність нашої країни, а нині відстоюють її територіальну цілісність на Сході. Це велике історичне дійство, до якого ми йшли як нація, мабуть, більше тисячі років і не одним десятком поколінь. За ці 28 років, які наша країна є незалежна, дуже багато було чого зроблено. Ще більше було чого обіцяти. Але я вірю в те, що наша Україна, люба наша ненька, да, стане великою європейською державою, стане великою промисловою державою і державою з високим соціальним рівнем. Запоріжці поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченко, усі разом заспівали державний гімн та обмінялися привітаннями. Це дуже важливо для нашої країни, дуже важливо в настоящее время, тим більше. Я від цієї душі поздравляю весь наш народ, всю нашу країну з цим торжественним, добрим праздником. Пусть він завжди діє і приносить людям тільки здоров'я, радість і добро.